з'явилися колись в кожній хаті на Україні. Це було пов'язано з філософією життя, з релігією, яка існувала в ті часи. Тоді ж люди поклонялися природі, Новий рік зустрічали навесні. От. І вступали в діалог з кожною квіткою, з живою рослиною, вважали, що там є своя духовність, кожна форма життя має свою душу, свою духовність. Кожна квітка, кожне дерево, кожна рослина, кожна тварина. І от, власне, головний герой петриківського розпису – не людина, квітка. Чому квітка, якщо подумати? Виявляється, що це ж символ. Колосальний по глибині своєї, це символ, це апогей гармонії, краси на яку на околишній природі. Отже, наші предки без університетів, без докторатів розуміли, що людина – це дитя природи, так як і квітка. І що треба жити в гармонії з навколишньою природою. І, власне, це мистецтво розпису художнього – це був спосіб діалогу з силами космосу, силами природи. Це гармонія лінії, кольору, ритміки. Це ті підсвідомі речі, які словом висловити часом людина не встане. От є мистецтво слова, а є те мистецтво, яке словами неможливо часом висловити. Тому з'являється образотворче мистецтво там, різних видів, напрямків, там є професійне, є народне. Україна, вона, на диво, має надзвичайно багаті традиції, саме історичних осередків народного мистецтва. Петриківка – один з таких центрів. От ми маємо поряд Полтавщина, 100 кілометрів звідси, Опішня або Решетилівка. На жаль, звичайно, сьогодні економічна ситуація наскільки важка, що галузь фактично зруйнована. Взяти вас, взяти іншу людину, кожного свій колір очей, свій тембр голосу, зріст, якісь неповторні риси, притаманні лише цій людині. І в древності наші предки, маючи повагу до неповторної особистості людської, вони сформували традиції не в вигляді способу малювання, в тупому розумінні такому прямолінійному. От навчився, що вмочити, як мазнути, і маєш петриківку. Це не рецепт на вареники. Там сформувалися універсальний творчий метод, певні принципи. Універсальний творчий метод, який дозволяв кожній людській особистості виявити свою неповторну темперамент власний, власне розуміння краси, гармонії, індивідуальне, яке притаманне саме цій людині. Безумовно, що людина. Адже художник чим на цьому світі може виправдати свої існування? Тим, що він відкриває нам нову точку зору, нову грань. От ми намагаємось зрозуміти навколишній світ. І в тому числі закони краси, гармонії, естетику через цю сторону відкриваємо також цей світ. І от художник кожен, тим більше цікавий людству, якщо він має дійсно яскраву особистість. Так і в петриківському розписі. Якщо це неповторний майстер своїм обличчям, якого впізнають без підпису. І каже, о, це Тетяна Пата, о, це Пилипенчиха. Пилипенка була така, або там Павленка, або Білокінь. От. Не потрібні підписи, видно за почерком. І ось і тут, в нашому колективі, от не дивлячись на те, що ми вже пострадянські майстри, покоління, яке народилося, переживши деформації складні. Адже в радянських часах як? Початок, візьмемо, радянської ери, так? Боролися з приватною власністю. На отих базарах і ярмарках переслідували народного майстра як злочинця. І в газетах писали, що це якісь там спекулянти торгують там килимами чи скринями мальованими, чи ще щось там, мальовки продають на папері. Якась там приватновласницькі інстинкти, які всі там ганьбили. Навіть мені розказувала Білокінь Надія, це вже її немає давно. Вона ще дореволюційний час мала вже понад 30 років, мала троє-четверо дітей, була вже дорослою, сформованою людиною, її змінити радянська система вже не могла. Так вона й каже, що я та сама осталася без чоловіка, який загинув там десь на війні. То, щоб підняти дітей, каже, мені ж треба було якось заробити. То я, каже, мальовки перед Різдвом Великоднем нароблю, але не йду на базар, бо там міліція мене схопить. Так я, каже, в очереді на стежці з корзинкою стану та й випродаю мальовки. А старше покоління без
оновлення хати на великі релігійні свята, Великдень, Різдво, там обов'язково мусили зняти старі мальовки і поклеїти нові. От. Давній, прадавній розпис зробився безпосередньо на стіні. І це треба було ж розмити ті стіни, перебілувати заново хату і розписати. І це ж по декілька разів на рік. А такі жінки були, моторні не летають. Перекривали там, значить, бурячок там, або бузину використовували, значить, бо пігменти є дуже потужні і надзвичайно світлостійкі. В скіфських курганах розкопки, коли робилися, знаходили затлілі накидки на коня вовняні. Пурпур зберігся, не вицвів, не вилиняв, зітліла шерсть, а яскравий червоний пурпур такий неймовірний, і це здобувалося з природних рослинних джерел. Там є такий дрібнесенький павучок яскраво-червоного кольору, він має розмір, може, там десь 1,5-2 мм, і вони колоніями так, от восени, павутина, там на грудках землі можна колонії цих павучків побачити. І це ж їх треба було зібрати, яку кількість, щоб здобути ті грами тієї фарби. Так от, були різні технології, і це була техніка яєчної темпери. До тих пігментів додавалася зв'язуюча речовина. Якщо говорити узагальнено, дуже широко, що таке фарба? Це сухий пігмент, порошок, але щоб його скріпити, потрібна зв'язуюча речовина. Якщо це олії, це будуть олійні фарби. Той же самий пігмент розвели на клейовій основі, яка розчинна на воді. Ви матимете або гуаш, або акварель, або сучасні клеючі речовини, ці акрилові, да? Це вже акрилові фарби, або там поліонілоцетат на темперах. Так ось, власне, в кінці вже 19 століття Петриківка виключно перейшла на папір, на стіні розписи робилися на тих же самих установлених традицій місцях, сволок, слежі, комин, головна частина розпису, яка є кульмінацією всього інтер'єру, архітектурної споруди. Це як святилище, чому? Піч, магія вогню. Угу. Тепло, пожива, сімейне здоров'я, сімейний, угу. Як кажуть, це, як сказати українською мовою? Ну, от я не теж не вогнище. Угу. Сімейне, родинне вогнище. Родинне вогнище. Щось таке. Ось цю народну мудрість в радянський час використовували по-різному. Я ж кажу, що в умовах фабрики заганяли на конвейер. Але існували такі громадські творчі організації, спілка письменників, спілка художників, спілка композиторів. Ще до війни потрапили в Київ. Там був такий художньо-промисловий технікум. Сьогодні це академія дизайну імені Бойченка. Для вишивання. То ці дівчата, Марфа Тимченко, Віра і Галя Павленко, це дочки Павленченка старої, яка прожила 106 років. Він їх покритикував за те, що вони не відробили художнє училище. Вони ж порушили державний закон. Мав унікальний стиль, власний стиль, який ні на кого не схожий, дуже ефектний, неповторний. І він не сидів, склавши руки, він в видавництві мистецтва вже друкував свої плакати. Останній Лаумальті, от у нього була, значить, там лампочка Ілліча, вийшла електрифікація. Він зробив Петриківкою бутон в вигляді лампочки. Це там модний політично-конюнктурний тем. Але зроблена була геніальна, талановита. І цей двір сьогодні окрасує Київського музею, як родина представляється. Ну і зрозуміла річ, Федір Савич привіз у Петриківку. І запрацював тут невеличкий цех підлакового розпису при артілі «Вільна селянка». Так звалася артіль. Артіль, до речі, існувала з 1923 року. Але розпису там не було. А от вишивка, яка була найбільш актуальною і економічно вигідною, бо на всі свята, навіть в радянські часи, на 1 травня, на жовтневі свята, люди вдягали вишиванки, всі виходили в святковому, на весілля це обов'язково, рушник, вишиваночки, і все це в скрині зберігалося на святкові дні. І в 70-му році художній фонд
який не відноситься до державної власності, вирішує, воно ж так, кожну п'ятирічку треба було рапортувати про плани розвитку. І кожна галузь, металургія, освіта, культура, медицина, там формують плани. Так, і воно, між іншим, і нормально, тому що плани треба будувати. Бак, там, значить, Бородіна, там, значить, Таня Шишацька, це ж там моя Марія Іванівна, теж молоденькі всі були, 91-й рік. Ось. Кажу, може, давайте зареєструємо щось те, що належатиме нам. І ми заарендували єдину одну кімнату в цьому новозбудованому приміщенні. Воно було на балансі в Дніпропетровському комбінаті, який вже зруйнований, якого немає, він давно закритий, не функціонує. І ось почали ми з 11 чоловік. І через 8 років прийшов такий важкий час, не тільки фабрика розвалилася, але й художній фонд. І оці люди, які працювали поряд з нами, я ж тут майже 20 років відпрацював, цех очолював Панков Федір Савич Свертальний. Він, правда, в 86-му році, коли пішов на пенсію, там його замінила Калюга Наталка Радіонівна, потім Біленко. Так от Біленко, він, значить, він не художник, але він здібний менеджер, хоча філолог за освітою. Ну, у нього є така жилка господарська. І от зараз він директорує тут у нашому Центрі народного мистецтва. А я являюся, так би мовити, головою наглядової ради, яка контролює діяльність дирекції, ну і стратегічні якісь плани будуємо, значить, там і таке інше. В 91-му році зареєстрували ми творче об'єднання Петриківка. А в 98-му році, коли вже прийшов час, що ліквідовується останнє з філії комбінату і наказ про звільнення людей, тобто люди повинні піти були в центр зайнятості. Я скликав своїх 11 чоловік, кажу, ну як можна допустити, щоб майстер, якого треба виховувати не менше як 10 років, плюс іще той досвід, який він отримав, працюючи як самостійний майстер, який має свої розробки, композиції, почерк, стиль власний. І тепер ця людина піде на вулицю, стане безробітним. Давайте ми їх, кажу, запросимо, хто бажає, хай до нас вливається в колектив. Ну, мені кажуть, 11 чоловік людей. Навіть замовлень не вистачає забезпечити хоча б невелику зарплату на ці 11 чоловік. А куди ж ми ще впхаємо ще 30 чоловік? І як ми забезпечимо замовленнями, коли такий страшний важкий час? Коли ну, просто немає масового попиту на художні вироби. Упали фабрики саме через це. Тому що обвал пішов економіки і в людей купівельна спроможність упала різко. І тому, власне, збанкрутували оці всі підприємства. Ви можете собі уявити, що близько 400 підприємств діяло. Зі складу підприємств. І на сьогодні нам ні виставки ні не віддають. От. Ми вимушені були, звичайно, підняти цю справу в господарському суді. Суд. Де вона зараз? Значить, нам запропонували передати цю виставку обласному комунальному підприємству, про яке зараз зелений туризм, філіновий. Значить, ну, бо це наша структура, вона ж безпосередня, а ми ж область, ми будемо просувати її на міжнародному рівні. От. Ну, ми ж звикли довіряти, думаємо, що люди відповідальні. Я тільки настояв на тому, щоб був договір, щоб був акт прийомки передачі цих робіт. І от в цьому залі я з власними руками вклав кожну роботу, спакували, виготовили добрі ящики. Ну, там близько 200 робіт. Ну, я зараз, ну, можемо відкрити, у мене там є списки, документи, все. Так, власне, минає рік. От. Їздять під прикриттям нашої виставки величезні делегації. І діти, і племінники, і дочка Філінової, і хто тільки не їздив, кому не лінь їздили, піарилися от, по Європі, по всім країнам їздили. Нам весь час обіцяли, що ось ми ж пошлемо когось із вас представляти вашу виставку. І от так сталося, що по суті нас просто використали. Добре покаталися по Європі, провозили величезну купу грошей. От. І на протязі 3 років ми культурно намагалися повернути свою виставку. Там писали листи, дзвонили по телефону. Філінова, знову ж таки, обіцянками нас весь час, як кажуть, кормила. Ось виставка вже їде, ось вона на кордоні, ось ми шукаємо гроші, щоб мито заплатити.
Я кажу, шановна, та я ж возив у Польщу власною машиною цілу виставку. Жодного мита за вироби народного мистецтва ніхто не стягає. Тим більше сучасні його вироби, сучасні роботи. Це ж не антикваріат, його не треба там страхувати і таке інше. Бо по законодавству вироби і твори мистецтва, які понад 50 років зроблені назад, тоді повинні пройти експерта, там, Міністерства культури, і видається відповідний дозвіл, довідка, чи ця річ представляє значить, якусь культурну цінність, чи дозволена до виїзду, чи не дозволена. Ну, у всякому разі, 3 роки нам виставку ніхто не міг повернути. І для того, щоб не втратити останній шанс захистити права людей, це ж роботи створені людьми, це праця людей, яка була оплачена, податок до пенсійного фонду, витрати матеріалів, це серйозні збитки. І ми ж його з складу підприємства видали, воно ж висить на обліку у нас, ми ж працюємо відкрито і легально, все документально оформлено. Ну, врешті-решт, довелося мені, щоб не втратити шанс захистити свої права, вже чисто матеріальні, господарські права, як підприємство, як колектив, єдиного, який зберігає ці унікальні традиції, звернутися до господарського суду. Значить, ну, це обласний наш господарський суд. Ну, суд, хоча процес цей затягався штучно, то не з'являться, то новий адвокат, то міняли там адвокатів без кінця, значить, там, то нам відрядження, то ще щось таке. Одним словом, розтягли понад півроку. Що жоден господарський суд в такі терміни ніколи не розтягався. Ну це вже через, як кажуть, через межу можливого. Але в кінці кінців все ж таки далі вже суд сам обурився і звинуватили Філіну, АКП «Зеленого туризму» в тому, що вони зловживають правами, що вони штучно затягують судовий процес і таке інше. І навіть тоді, коли нарешті виставку повернули з-за кордону, вона відмовилась її нам віддати. От. І цього не може зрозуміти ні суддя, ні ми. Які ж аргументи? Це наша власність. От. Виставку мусили віддати. Ну, в зв'язку з такими от дивними обставинами, от суд приніс, ну, як там, висновок зробив свій, там, рішення виніс, про те, щоб вартість виставки. І ми там не великі терміни, ну, є таке поняття, як неустойка. Через несвоєчасне повернення матеріальних цінностей, бо у нас був договір відповідального зберігання. От. Ми не ставили питання про те, щоб за весь цей термін, понад 3 роки, ми поставили питання тільки за 6 останніх місяців. І таким чином там воно десь, договір був, до речі, ними запропонований, форма і зміст договору, ми з ним погодилися. Це не ми навіть ці умови виставляли, це був їхній договір, договір Філінової, договір АКП «Зеленого туризму». І таким чином десь близько 300 тисяч, я так приблизно, я зараз не пам'ятаю, це чисто бухгалтерські справи, було вартість виставки плюс ця неустойка. І вони ж подають на апеляцію, знову тягнуть час, але в кінці кінців і апеляційний суд її відмовив, тому що справа проста, абсолютно ясна. Нанесені збитки, які треба компенсувати, видавали гарантії, значить ви мусите. І оце так от виходить, значить, чим обійшлася нам, значить, ця виставка, яка принесла Україні, Петриківці, області, статус визнання ЮНЕСКО. Мало того, що нам не було надано жодного разу можливості представити свою власну виставку, послати відрядити когось там одного чи двох наших майстрів, їздили десятки людей, піарилися, значить, там, Брюссель, Лондон, Париж, там, інші там міста. От. Добре попоїздили, значить, ну а тепер прийшов час, як кажуть, протверзитися. І не знаю, як воно, знаючи таку вже безчислені десятки раз неправдивість партнерів, значить, обласного комунального підприємства, то безумовно, що вони імітуватимуть і неплатоспроможність, і що завгодно, значить, і це ми можемо 20 років, значить, там по 5 гривень в місяць отримувати ту компенсацію. Тому, власне кажучи, ситуація, звичайно, вкрай неестетично виглядає, коли ми навіть говоримо про якісь серйозні досягнення, і про культуру, і про високе мистецтво.
А це, до речі, кращий з кращих робіт наших майстрів. Нашому колосі мішку. Але взяти пензлі художні, так? Вони виготовляються з шерсті різних тварин. Значить, вживається і щетина з свині, вживається білка, вживається вушний волос, ведмедя, вживається соболь, так, колонок і інші. От. А чому смішно, коли говоримо, що із звичайного домашнього кота? Ті палисі ходять, тому що їх вистачає. Ну, по-перше, це делікатний маленький інструмент. І для того, щоб зробити пензлик, достатньо один раз малесенький снопик шерсті встригти. Угу. Ну, треба, звичайно, котика погладити, щоб він не помітив. От, вони ж мають характер, це ж особливі тварини, значить, в них гостренькі кіхтики, щоб не пошкодив нікого. Тому, власне, врізається, значить, там на бічку один маленький снопик, от, загострюється держачок, і ниточкою виток у виток міцно цей пучок шерсті прив'язується тими краями, що, звичайно, вільно росли, тому що кожна шерстинка, вона має свою форму, вона товща до основи і витончена на кінчики, вона має пружність відповідно. Так от, це унікальний пензлик, який дозволяє створювати ажурні форми квітів, що надають саме стилю і характеру петриківському розпису. Але у кожного майстра він застосовується дуже індивідуально. Більше того, справжній майстер він виготовляє пензлі власноручно. І він робить їх такими, яким він бажає. Угу. От, довгими, тонкими, чи навпаки, повними, короткими. Значить, це кожен визначає, як для нього потрібно. Ось я папороті ось такі, або тоненькі травинки, стебло, або оздоблення, найделікатніші, найтонші галузочки. Це все робиться саме котячим пензликом. А масивні форми часом робляться пальцем. Ось, наприклад, цей мій виноград, ці грона пальцем руки зроблені, а вже листя винограду і зв'язок всіх елементів зроблені котячим пензликом. Прикраси для молодих гарних дівчат. Є там також лопатки для кухні, там якісь сільнички дрібненькі гради, є великі вази, там різноманітні тарелі, звичайно. Це, по суті, десь на базі його форми, яка була десь... Бо в музеях ми можемо знайти, вони трошки делікатніші, там, менших розмірів. А такі чисто декоративні, символічні, сувенірні ложки. Вони на... Петриківський розпис не можна уявити собі без котячого пензлика. Це тобто щіточка, виготовлена з шерсті звичайної степової кішки з прямим волоссям. Не якоїсь там кудлатої сибірської, а саме отакої степової кіти. Так ось, власне, і ми вирішили увічнити кота, встановити йому, значить, такий пам'ятний знак, розпишемо його, до нього ще пензлі тут додамо. І десь у себе там на вході біля виставкової зали буде стояти такий невеличкий пам'ятник петриківському коту. Саме цей пензлик з котячої шерсті, він надає особливого характеру, стилю петриківському розпису, і в кожного майстра він по-своєму застосовується, але найтонші, найделікатніші форми, ажурні форми квітів, і особливо класична кучерявка, робляться саме пензликом з котячої шерсті. Ага, я бачу, це показав Україна Соборна, фотографію у вас. Ось є цікава така книжка, де вперше репродуковано твори старих майстрів. Угу. І тут є вступна стаття. Це з приватної колекції і моєї, і Володимира Падуна. Так, хатинка казкова. Оце її рука, її стиль. Ви пам'ятаєте, так? Там подібні пташки були. Щось я не бачу, Галі. Можете за день намалювати, чи за годину, чи за дві.
Чи за тиждень? Я, наприклад, цього не зараховував. Ми ж йо, ми сільські люди. Попрацювали трохи на городі, на полі, тоді прийшли тут попрацювали. І так. Але на загал в середньому таке пано тут тиждень вимагає десь. Mm-hmm. Біля тижня десь плюс-мінус. Ну, тож, треба ж придумати якусь ідею, якусь, ну, тоді композицію зменшену, а тоді вже збільшиш композицію, перевести на папір. І колорит придумати, якусь думку, там, щоб було пісня, щоб було. У нас Володимир Андрійович має унікальний тенор. І, він а часом, як малюєте, співаєте? Він часом, як душа розгорнеться, як затягне ліричну українську пісню, так просто. Чи ти на перший поверх? Зочком пальчика зроблений. І прозора фарба, от воно на краї витискує фарбу, а на серединка світліша. Ось оці, отакі ось малюю Володимира Андрійовича. Тоже пальчиком, це мазочком зроблено пальчик. Так що не тільки пензлі, а пальчики теж широко вживаються, і воно збагачує техніку. Не тільки розом часом соломою, черетом, але рогіз тепліше. А ми, ну, світлі жилочки, моделіровка форми. Тут дякуємо. Від вашої фантазії багато ще залежить. А я взагалі не вмію. Недавно проводила виставку в Полтавському музеї. Призначив Полтавський музей. Це найбільш відомий образний центр. Петровський і призначив для Рівня. Так, впечатлення. Красиво, дуже красиві, звісно, це унікальна ідея, і мені подобається. А ви були там в виставочному залі? Так, з Віктором. Я, Віктор, ви можете сказати, що раніше українські гетьмани завжди були з такою булавою, це означало символ власті. Це от художник вже завістив мене. А, вже обіснив. Я сказав на вираж, що на... Это wedding. Это слово. На венчании, да? Ну, да, можно подарить женщину вот это, если бы муж не послушал его. Пішли. Це молодша група, це друга молодша група. Середня. Зараз старша. А старші це ті, яким вже по 6. Коли ми ще не видали альбомів, але прилучали дітей до Петриківського розпису, то ми саме вигородили. Бачите, наприклад, коли дитина повинна, да, повинна скласти. Пазл, да? Так, так. Да, ви на виставці були ці ж. Угу. Да. І в нас у невістки вся родина малює. Ух ти. Да, навіть в цеху є Катерина Тимошенко, це наша слуха. Ага. І сестри. І внучки, да, і племінниці мої малюють, дуже красиво. Французам навіть понравилося. Є таке, що передаються якось. Ну так, да, дочки, мама малює, ага, дочки, ага, і вже внучки малюють. Ну, це туди не там сиджилося. Я така людина, я не всиділа. Ну, в школі малювала. А нічого вдома собі от не розписувала, питають з ну, це я ходила в 8 клас, коли це було. Де вона, дочка там, у мене дуже пробувала, ну, вона більше на пейзажі. Там була малювала. Ну, так загалом можна сказати, що, в принципі, кожен житель якісь основи вміє. Так, да, так. Да. І в нас художня школа, дві, туди три навіть. Туди велику мене треба, аби було, да, навіть, думаю.
А чи ж чули щось про те, що от хочуть, ну, Петриківський оспис зробити символом Євробачення 2017? Прекрасно. А чи ми монету даже купили оцю, що вже вийшла. Чоловік має, бо йдеразу заказав. Була да. Така фабрика у нас, а там була, розвалили ж, може, розібрали. За границю стільки відправляли цього всього, розвалили, гляне серце. Сусідка моя. А багато ви можете сказати, у вас є такі от, ну, не знаю, може люди, які собі хати розписують або паркани там біля хати? Ну є на забор, на воротів можна подивитися, де можна кожен живе, да, то там є. А як ви ставитеся до того, щоб хочуть у нас розмалювати буквально усі? Та хай малюють красиво. Лучше, чим воно таке обідране, стоїть хай красиво. Видолінець, ну там якісь. Ну я побачила оцей проєкт, що хочуть зробити. В інтернеті, я бачу, красиво. А як, наприклад, вийшли? Я туди купила, туди. А знаєш, там щось якийсь там... Та, ну я якусь квіточку, калинку тикну, звісно, біжу. А чо ні? Добре. А чо мені, звісно. Та й наші художники возять до ваших музеїв. Да, я то не знаю, дуже ми, багато. Ми вже півдня ходимо по ваші петерківці, ми вже в садочок ходили і в центр. Ми просто хотів запитати у пересічних жителів. Ну і запитали. Да, да. Дякуємо. Дякую. Смалюють усі, у кого є руки. Ну, тикнуть, калинки, щитують. Ні, ну взагалі таке, якось навіть питалася спробувати навчитися. Ну я більше, я хочу. Понятно. Все добре. Будь ласка.